Вітаю на Ньюзрумі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Дрони Збройних сил України атакували склади з кабами і стоянки Су-35 і Су-34 у Борисоглебську. У ніч на 3 жовтня українські безпілотники атакували військовий аеродром у Борисоглебськ у Воронезькій області Росії. Про це повідомили у Службі безпеки України. Вночі дрони СБУ, а також ССО та інших сил оборони атакували склади з кабами, стоянки літаків Су-35 і Су-34, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглебськ у Воронезькій області Російської Федерації. Звідки ворог активно бомбить кабами українські території, йдеться у повідомленні. Вночі росіяни писали в соцмережах про роботу протиповітряної оборони, прольоти великої кількості безпілотників та потужні вибухи і пожежу в районі місцевого аеродрому. Також, за інформацією співрозмовника агентства, супутниковий моніторинг зафіксував 4 осередки пожеж на території Борисоглебська. Вночі Росія атакувала українські дрони. У Міноборони країни заявили, що російські засоби ППО перехопили і знищили 113 безпілотників у 4 областях. Зазначається, що під атакою ППО були Борисоглібськ та інші міста Воронезької області. Лунали вибухи, спалахували пожежі. Раніше речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що Україна успішно може використовувати для атак по Росії свою зброю. За його словами, в Україні є величезна кількість матеріалів для самозахисту. На російському аеродромі Борисоглебськ у Воронезькій області, який вночі атакувало українські дрони, розташовувалися ті літаки, що здійснюються для завдання ударів по території України. Про це заявив авіаційний експерт, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Будь-який російський аеродром, який знаходиться на відстані близько 500 кілометрів від кордонів України, є ціллю для України та має бути знищений. Чому? Тому що ці аеродроми можуть використовуватися для нанесення ударів по території України. Безумовно, треба зауважити, що у Борисоглебську є навчальна база, де готують нових пілотів, наголосив Храпчинський. За його словами, саме на цьому аеродромі відбувалися навчання на Як-130 та інших літаках. Окрім того, тут базувалася більшість літаків, які могли здійснювати польоти для ударів по території України, додав експерт. Окремо, Храпчинський прокоментував інформацію, що з боку України в останній раз прилетіло понад 100 дронів для влучання у різноманітні російські об'єкти. Він переконаний, що Україна має набагато більше можливості для атак російських територій, оскільки приватні компанії в Україні почали активно пропонувати послуги стосовно масштабування виробництва різних типів безпілотників. Експерт наголосив на необхідності продовжувати в такому ж темпі масштабувати власне виробництво БПЛА і так само просувати ракетну програму. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме думку, а не розносити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на Ньюзрумі, не дивлячись ні на що.